переформатувати файли на швидкоруч. Так, значить, є така програма XNViewer. За допомогою нього заходимо в потрібну папку. Так. Де знаходяться файли для перейменування. Там нараховується секвенція. Не пам'ятаю, де вона знаходиться. Треба знайти. Например, сколько 90 файлів треба перейменувати. Вибираємо їх всіх правою кнопкою. Пакетне перейменування. Нажимаємо. Пишемо назву. В яку? В нову назву файлів. Transportation. Застосувати. Тільки потрібно перший кадр вручну перейменувати. Transportation 01. Все. Забув як рендерить, щоб не було блим.